от чому я казав про чому важливі закони? Традиція, закон. Так, закон це тоді, коли ти, умовно кажучи, в Краматорську навіть заходиш в будь-яку раду, де всі, умовно кажучи, російськомовні ігнорують, всі за Ширя проголосували за ОПЗЖ. Але якщо ти один прийдеш і скажеш, тут буде звучати українська мова, тому що на моєму боці закон. І якщо навіть заради одної такої людини там, цей закон буде діяти. В цьому сила закону. Тому я й кажу, що це не можна тим уневажувати. Має бути оці стовпи, які навіть там, де не дуже є підтримка, знаєте, не до населення чи не до громадян, перепрошую, хай не ображаються, то все одно цей закон буде працювати. Я маю знати, що він там є. І він одну людину захистить. Так само тут. Якщо закон би був діяв, і він унеможливив обрання депутатом людини, яка не володіє державною мовою, не доводилося би на території України перекладати на українську мову сесію якоїсь ОТГ. Тому що це є законні фільтри, які держава виставляє. Не можна відбутися в державі без знання мови. Так вам скаже Франція для всіх. Так вам скаже Америка для всіх і так далі. Чому не може Україна це сказати, а ми отак сюськаємо-муськаємо? Чесно кажучи, от 30-й рік, от просто дивина та й годі. Всі країни поставили такі вимоги до всіх громадян різних національностей, які хочете, від латиносів до азіатів, і ти є громадянином цієї країни, все, є вимоги, мусиш знати. Ну, якщо ні, ну, тоді не будеш обраний. Будеш жити, але ти не будеш депутатом ніколи, ніякої ради. І все. Ну. На будові все рівно, якою мовою ти цеглу подаєш. Як ти можеш керувати державою, не знаючи державної мови? Я вже взагалі мовчу. Ви праві, я взагалі про це мовчу. Тому, як ніколи, жорстко постає оце питання. Давайте все ж таки дійсно робити експансивні речі. Про Сверстюка була мова, власне, дійсно, я забув, що якраз 1 числа були роковини його смерті. Він в мене був на програмі, він сказав, він так спокійно завжди говорив. Так, дуже мудро. Так, дуже мудро. Він так спокійно, він так сидів так, і так каже, треба виходити на гострий вітер історії. Отак тихо сказав. От я би хотів це голосно сказати. Шановні українці, та вже нарешті на 30-му році існування своєї держави на своїй землі, вже можна нарешті вийти на той гострий вітер історії і сказати, що це ваша держава, це наша земля. І давати одну, виходьте на цей гострий вітер історії, скільки можна сидіти? Оце сидіти і сюськати, і слухати кожного, хто ігнорує цей простий факт.